Тісто на помпухи замішує Наталія Влас. Жінка каже, до акції долучається третій рік поспіль. Беремо дріжджі, готуємо опару, беремо олію, маргарину, яйця, замішуємо тісто, додаємо муки, пінці обов'язково олію, щоб тісто вийшло пухке. Тоді воно гарно підніметься і будуть пухнасті помпушки. Далі тісто розкачують і формують з нього кульки. Це робить працівниця коледжу Юлія Ліщишин. Нарізаємо на порційні шматочки. І формуємо кульки. Відставляємо їх на підсипаний борошном стіл. І даємо ще їм, щоб вони підійшли. Коли вони підійдуть, збільшиться ще раз так в своєму розмірі, тоді ми їх, вони вже готові для того, щоб ми їх смажили. Марія Пущак працює у коледжі з 2019 року. З того часу, каже, й проводять акцію «Допоможи солдату». У ній бере участь щороку. Сьогодні смажить помпухи. Кидаємо на кип'ячий олій. Ну, 2-3 хвилинки перевертаємо на другу сторону. Щоб вони підростають на олії і робляться такі гарні, пишні. Окрім пампухів, бійцям передадуть 25 відер заготовки для куті. Продукти для приготування страв збирали жителі села Максимівка з Бараської громади, розповідає один з них Михайло Хомишак. Підготували яру пшеницю, запашну для кутю. Тут є більше 3 кілограм. Військовому солдату у нас тільки закип'ятити кипяток. І додати ізюму, додати цукру, додати оріхів, додати меду. І все в нього вийде смачна кутя до. Плюс у нас ще є рецепт, а ще мак є. Плюс ще у нас є рецепт, як приготувати до нашої господині. Директор коледжу Вадим Ластовицький каже, допомогу на схід відвезуть бійці з Тернополя. Завтра ми маємо 28-му ротацію військової служби правопорядка, де убувають бійці безпосередньо на передній край. Це не військова таємниця, місто Попасне. І вони зможуть все це донести до тих людей, які знаходяться в окопах. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.